Ви думаєте, вона реально не розуміла, що вона робить? Не люблю взагалі такі питання. Боже, ми таке пережили в Криму на початку 90-х. Це спеціально було зроблено, що кримські татари буцімто були вороги з українцями. Це, знову ж таки, не так. Я впевнена, що ви стикались з багатьма стереотипами. Якщо ти професіонал, неважливо, чи ти є жінкою, чи ти є чоловіком. Хто підпадає під цю категорію колаборантів? Бухгалтер, який не є головним бухгалтером, а просто нараховує там якісь пенсійні виплати і так далі, або умовний прибиральник, який офіційно працевлаштований в Сімферопольській міській раді, звісно, що такі особи, вони не будуть притягатися до відповідальності. Мене надихають люди, які там на території Криму зараз чинять спротив. І це не пафосні слова, це правда. Коли я дивлюся на людей, які, розуміючи, що їх притягнуть до відповідальності або кримінальної, або адміністративної, випишуть великий штраф, або посадять на якісь там кількість діб арешту, але все одно вивішують український прапор, пишуть «Слава Україні» на стіні. Салям алейкум, ви на каналі Крим Медіа і це проект «Обличчя вільного Криму». Перш ніж ми почнемо, хочу вас закликати, аби ви підписались на наш YouTube канал, написали коментар, обов'язково поставили свою вподобайку. Сьогоднішня моя гостя – постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Салям алейкум. Алейкум салям. Таміла Ташева народилася в 1985 році в Самарканді у сім'ї депортованих кримських татар. Після школи Таміла вступила до Таврійського університету імені Вернадського на факультет східних мов. Брала активну участь в помаранчевій революції, організовувала мітинги в Криму. З початку тимчасової окупації Криму вона стала співзасновницею та координаторкою громадської організації «Кримсос», однієї з найбільш відомих та дієвих правозахисних організацій в Україні. З квітня 22-го року і по сьогодні є постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим. Чохсаглана за те, що погодились на цю розмову. Знаю, що у вас дуже мало часу, особливо дякую. Зараз. Одразу хочу поговорити про вашу політичну діяльність. Взагалі, політична сфера, вона, знаєте, людьми часто сприймається як така небезпечна нива. І якщо говорити там з дітьми умовно, то мало хто скаже, що я там мрію стати політиком. Більш там, я не знаю, хочу стати космонавтом, там, лікарем і так далі. Ви завжди були на передовій в цій країні, коли відбувалися якісь громадянські процеси, це і помаранчева революція і так далі. От коли у вас з'явилась оця перша зацікавленість політикою і чому ви, власне, з громадянської такої стезі перейшли на політичну? Знаєте, в нас, власне, в країні дуже неправильно сприймається все, що пов'язано з політикою. Тому що, власне, політика – це є життя. Це всі сфери, і вони покриваються політикою. Коли ми говоримо про культуру, це, власне, культурна умовно політика. Коли ми говоримо про релігію, релігійні інститути і так далі, це теж частиною є політичного життя. І знаєте, коли я чую слова про те, що я поза політикою, для мене це звучить дуже дивно, тому що не може людина, громадянин держави, який живе в цій державі, бути поза політикою, бо політика його стосується, умовно, економіка, соціальні послуги і так далі. Це все в тому числі про це. І відповідно, якщо ти, в тому числі, якщо говорити, якщо ти свідомий громадянин, якщо для тебе важлива та держава, в якій ти живеш, ти хочеш щось частіше за все змінювати. Звісно, що далеко не всі беруть активну участь, за різними дослідженнями, це до 3% зазвичай активного населення, яке бере якусь більшу відповідальність на себе. Відповідно, вони є таким локомотивом і цих змін, майданів і так далі, тому що зрозуміло, що умовно на Майдані Помаранчевому було мільйон, наприклад, або 1,5 мільйони осіб за цей час. І це далеко не всі люди, які жили на момент 2004 року в нашій державі. Але, власне, вони були рушіями цих змін, які сказали, що ні, ми не хочемо мати в своїй державі авторитарний режим, ми будемо протестувати проти цього. Відповідно, я для себе, як в тому числі кримська татарка, розуміла, що мені цікаво брати участь
в усьому, що відбувається в нашій державі. Хоча, в принципі, затягнула мене у це моя мама, її звати Сусана. Тому що вона сказала: слухай, ну ти от вчишся на першому курсі з навчального закладу Ставрійського національного, йдеш додому, ну дивишся там якийсь там телевізор, щось по господарству допоможеш, ну треба щось ж більш активно. Да? І тоді, в 2003 вже році, я долучилася до Кримськотатарського молодіжного центру, на той момент його очолював Скандер Берієв, і тоді це починалися, власне, оті всі наші так звані революційні періоди. Да? Ми всі говорили, що ми готуємось до революції. Це був ще 2003 рік. Тому що тоді дійсно були такі організації, як, наприклад, Сербський отпор, які революційні дії тоді в своїй державі проводив проти, власне, Мілошевича. Да? Там варто згадати і про події, пов'язані з Білоруссю, і рух Зубр він називався. І нас тоді вчили акціям ненасильницького спротиву. Нам поширювали якісь там книжки Джина Шарп, здається, його ім'я, це про акції ненасильницького спротиву. І я згадала про те, що я читала про кримських татар, власне. Да? Наприклад, події, які це 87 чи 89 рік, Москва, як кримські татари, для того, щоб їх міліціанти не взяли і кудись не уволокли, да, вони сідали на, власне, землю і починали такий спротив сидячий. Да? І, власне, такі ж акції, вони описувалися і дії, в тому числі там, в тій книзі, яка розповсюджувалася тоді серед молоді по всій державі. Тому що ми розуміли, до чого йде прем'єрство Януковича, що він буде ставленником якби наступним і з чим це нам загрожує. Да? І тому якби я брала активну участь тоді в усіх подіях і в Криму, і на території материкової частини України, там, в революційних подіях. Тому для мене це було дуже, чому я так пояснюю, да? Для мене це було абсолютно натуральна якась історія, зрозуміла історія. Да? Це не було щось, що мені треба було сильно вигадувати і так далі. Тобто ти розумієш, що ти хочеш брати більшу відповідальність, ти береш це, робиш. Чи думали ви колись, що станете політиком? Звісно, я і мріяла і народним депутатом бути, і, як ми тоді говорили, в принципі, ми брали участь в молодіжній політиці. Тобто ми розуміли, що дуже важливо, щоб молодь впливала на певні процеси в цій державі. І насправді, окрім помаранчевої революції, багато всього іншого було. Да? Акції студентського спротиву були вже після 2004 року, в принципі, про європейському курсові, який був обраний президентом Ющенком і обраний тою спільнотою, тим народом, який його обрав вже в третьому турі голосування і зробив його президентом. Тобто це були акції по Ігорю Індилу, якого закатували тоді міліціанти в одному з київських СІЗО. І тоді студенти протестували проти таких дій. Я пам'ятаю дії, пов'язані з тим, що, здається, там чи то намагалися якісь пільги на транспорт відмінити, студенти проти цього говорили. Ми підтримували всі реформи, які були пов'язані з студентським самоврядуванням, учнівським самоврядуванням. Я вже зараз не згадаю, що було, але дуже багато різних таких дій. Тому ми, власне, як молодь тоді впливали на певні процеси у нашій державі. Молодь, в принципі, була такою рушійною силою. Тому для мене було важливо бути в якомусь такому епіцентрі таких подій. Я, власне, чому з Криму переїхала? Мені тоді трошечки місця не вистачало, масштабів, можливо, не вистачало в Сімферополі, хоча там я була достатньо активною, заснувала вже і громадську організацію Фундація регіональних ініціатив, як таку відділення всеукраїнської організації, мала комунікації по всій державі. Тоді я пішла працювати в Верховну Раду, тому що мені здавалось на той момент, що, будучи навіть помічником народного депутата, можна на якісь процеси впливати. Я пішла потім з Верховної Ради на достатньо тривалий час, тому що зрозуміло, що, будучи просто помічником депутата, на ті процеси, на які ти хочеш впливати, ти все одно не впливаєш, там трохи, в якомусь сегменті. І тоді я почала
почала займатися культурною якоюсь політикою, власне, в тому числі, да, розбудовою, власне, бачення кримських татар як частини української політичної нації. Тоді ми із Алімом Алієвим, він тоді ще жив у Львові, активно організовували різні заходи, фестини кримсько-татарської культури у Львові, там Сівгіль Мусаєву якісь акції проводили. Тут заснували громадську організацію Сабир, вона називалася, і теж в тому числі намагалися навіть всередині кримсько-татарської політики певні зміни в тому числі провадити, тому що дуже стереотипне інколи таке ставлення до кримсько-татарської жінки, що вона має більше от просто підтримувати там свого чоловіка або там старших наших братів і так далі, да? Або якісь, не знаю, секретарські функції виконувати і так далі. Якби у нас було бачення, ну, якби трошки інше, якби, що ми маємо бути фактично на передовій, певні зміни і в кримсько-татарській політиці проводити, оновлювати, власне, і склад там Меджлісу Курултаю там і так далі. І тому якби ця якась складова була. Тому питання того, що як переходу, да, з громадського сектору в політичний, ну, для мене був абсолютно зрозумілим. Да? Тобто це дуже суміжні такі сфери, тому що і там ти впливаєш на певні процеси в державі, і відповідно, коли ти в політиці, ти просто впливаєш на більші процеси. От і все. Тому з Кримсос мною було якби прийнято рішення переходити на позицію тоді ще заступника, тому що я розуміла, що ці ініціативи, які Кримсос як правозахисна організація робила, і теж робила на тисячі людей, їх можна масштабувати на порядок більший, да, і більшу кількість людей покривати. Коли ми приймаємо закон про корінні народи, він стосується всіх корінних народів, які є і проживають в Україні, найбільш суб'єктний і найбільший по чисельності кримсько-татарський народ, і це вже не умовно 10 тисяч осіб, на яких ти впливаєш в громадському секторі, а це вже сотні тисяч людей, і в тому числі, які за кордоном проживають корінні народи, да, України. Насправді я вас зараз слухаю і думаю, як важливо все ж таки вірити, що ти теж, як частина цього суспільства, маєш якийсь вплив, тобто є в тебе права, не просто десь там, да, зафіксовані в Конституції. Коли ви сказали зараз, що є стереотипи щодо кримсько-татарської жінки, просто якби знати більше трохи історію кримських татар, то насправді це не дивно, бо ми тут можемо згадати і Шефіку Гаспринську, да, і Віджія Кашка, і так далі, і так далі. Можливо, ви, я не знаю, кимось надихалися кримсько-татарських жінок саме в національному руху. Я і Шефік Муратова в тому числі, звісно, що надихалася. Ну, і знаєте, ну, насправді, ми зараз говоримо про те, що от в Криму 10 років чиниться спротив окупації, починаючи з 2014 року, да, якщо говорити вже про таку новітню історію. Я завжди говорю, що насправді обличчя протесту як в Україні, так і в тому числі в Криму є жіночим. Якщо подивитися, наприклад, на родини політв'язнів. Жінки кримсько-татарські, які традиційно, знову ж таки, багато хто сприймає, що вони там хранителі очага, і от, да, не буду говорити про ці всі речі, вони після того, як їх чоловіків затримали, вони стали виступати на майданчиках ОБСЄ, вони стали виступати як громадські захисниці у судах. Якщо подивитися на адвокаток, які працюють в Криму і захищають наших людей. І кожна кримсько-татарська жінка, насправді, якщо подивитися на те, як становлення в нас відбувалися після повернення в Крим, кожна кримсько-татарська жінка, з неї варто брати приклад. Звісно, для мене це і моя прабабця собі, це і моя мама, і моя сестра, тому що, ну, не секрет, да, що кримські татари жили в складний період в 90-х роках. Як і всі українці, звісно, що, але все ж таки кримські татари переживали більші проблеми, тому що ми виїхали з таких насиджених місць там в Узбекистані,
Узбекистані, Таджикистані і так далі, коли ти мав будинок, мав достатньо заможне життя. Я знаю, що моя родина, ми жили в Узбекистані дуже заможно, бо батько працював в такій професії, був як керівником чи інженером бурильних різних там установок, а в Узбекистані це було прямо дуже добре оплачувана робота. І, умовно, 700 чи 800 рублів на той момент, час радянський, це була величезна заробітна плата. Да? І, відповідно, коли ти це все полишаєш і приїжджаєш на нове місце, починаєш життя з нуля. І оці жінки, які там працювали викладачами, працювали в сфері культури, які були співачками там і так далі, для того, щоб прогодувати свою родину, вони йшли на ринки. Да, вони, там, я не знаю, заводили якусь світську худобу, да, тваринок, і там, я не знаю, ходили і доїли корову, там і так далі. Що для них було абсолютно непритаманно в тому житті, яке вони залишили в країнах Центральної Азії. Да? І тому для мене це насправді жінки, якби героїні, і з них теж варто брати приклад. Звісно, що в нас є борчині такі, да, там в нашій історії, і ті, які в Османській імперії, в тому числі при дворі, мали дуже високі статуси. Да? Не буду зараз переказувати ці сторінки історії. Але просто жінка кримськотатарська, вона дійсно є дуже сильною. І, власне, те життя, яке проживає фактично кожен кримський татарин, починаючи щонайменше з періоду української незалежності, власне, це нас і дуже сильно випробовує і, так знаєш, як це висловлювання закаляє як сталь. Да? Якби, і саме тому, якщо подивитися на кримсько-татарську жінку, яка зараз там бере активну якусь участь і в політичному житті, оцей досвід, який ми мали, там, я згадую свої там, умовно гумові чобітки, в яких я ходила взимку, бо не було грошей в батьків, і там посеред поля падала в багнюку, тому що йшла 2 кілометри до школи, це, звичайно, що мене зробило просто сильнішою, це все. Але моя ж історія не унікальна. Там більшість таких діточок було таким, у кого не було грошей в родині, щоб купити нормальне взуття або машини, щоб підвезти ту дитину за 2 кілометри до школи, в якій вона вчилася. Да, особливо, коли масово кримські татари почали повертатися, як ви правильно сказали, ваша родина була там заможною, а приїхала в Крим вже, бо там вже за копійки кримські татари продавали своє майно і переїжджали на рідну землю. Ви прийшли в політику до повномасштабного вторгнення, і чи помічаєте ви зараз якісь трансформації і зміни? Мене, наприклад, дуже надихає зараз українська політика, бо я бачу достатньо багато ефективних, молодих, прогресивних, і мене це надихає насправді. Чи бачите ви, коли ви знаходитесь саме всередині політики, такі зміни і трансформації? Знаєте, я би сказала, що і після повномасштабного вторгнення, і кількома роками в тому числі, якби раніше, насправді дуже багато людей, дуже потужних прийшло у різні міністерства, різні державні структури. У нас в представництві є дуже потужні люди, які працюють в нашій команді. Це і Марія Томик, яка прийшла з правозахисту, де вже одною з ефективних менеджерів, які займаються питаннями Криму. Нам з нею дуже повезло. В нас Ольга Куришко, моя заступниця, працювала в Кримсос, я її звідти перетягнула на гори Кримсос, і нам, якби, звичайно, що на радість, для держави всієї. Це команда Міністерства інфраструктури, прекрасні люди. Олександр Кубраков, один з самих ефективних менеджерів в Україні, а можливо не лише в Україні. Саша Азархіна, його заступниця, до речі, наша кримчанка. Або команда Міші Фьодорова. Це суперпотужна команда Міністерства діджитальної трансформації. Там Валерія Іан. Тобто це дуже-дуже класні молоді чоловіки, жінки, які мали свій позитивний, якби, такий досвід в приватному десь секторі, хтось в громадянському суспільстві і так далі. І потім в певний момент перейшли працювати, якби, на державу. Але дійсно такі складні періоди, вони завжди відкривають по-новому людей. І хтось відкриває не дуже з хорошого
боку, як завжди це буває, а хтось навпаки показує ще більшу свою потужність. У нас президент, він в тому числі, знаєте, дає там щось зробити, показати, чи ти вмієш робити щось, чи не вмієш робити. Потім все більше і більше тебе умовно вантажить ще якимось додатковими питаннями, які дуже важливі, і чи ти витягнеш, чи не витягнеш. І я дивлюся на ті команди, які я в тому числі назвала, вони суперпотужні і ведуть колосальну роботу. Тому, я надихаюся теж цим. Я вважаю, що зараз в державному секторі дуже багато крутих людей. Звісно, що не лише я просто говорю про державне, а це волонтерський рух потужний. В першу чергу це наші українські військові, це зрозуміло, всі ми вклоняємось за їх чин, і це дуже круті люди, які в цивільному житті були журналістами, адвокатами, поетами, підприємцями і так далі, які пішли на фронт. І ми дійсно об'єдналися. Я дуже сподіваюся, що те, що через якусь певну втому, назвемо це так, в нас починаються такі, знаєте, розриви певні в певних колах, політичних або громадських і так далі, що ми зможемо все ж таки це подолати і знову об'єднатися, так як це було на початку повномасштабного вторгнення. Ви розумієте, як це можливо? Бо я, чесно кажучи, коли читаю особливо коментарі в Фейсбуці або чиюсь думку з приводу тієї ж мобілізації, я просто, чесно кажучи, не розумію, як знов, що має відбутись, щоб народ знов об'єднався, так, як це було 24 лютого. Не знаю. Бачите, коли відбувається черговий, наприклад, обстріл цивільних міст, в нас люди починають знову згадувати, що треба об'єднуватися, починають більше донатити, насправді, і в тому числі благодійні фонди говорять про це. Як тільки відбувся масований обстріл цивільної інфраструктури, якщо з'явилися жертви під час обстрілів, наприклад, які були 29 грудня і 2 січня, то знову донати, вони пішли вгору. Тому я не говорю про те, що нас треба обстрілювати, ні в коїм разі, але я говорю про те, що завжди ще більші виклики, вони все ж таки нас починають більше об'єднувати. Але це від людей залежить. Але все одно, знаєте, ми дуже міркуємо цією Фейсбук-бульбашкою, в тому числі, або Твіттер-бульбашкою, як би її називати. Все одно я бачу звичайних людей, хоча я не люблю це слово, але все одно, просто людей, які живуть в селах, в містах і так далі, які на таку активну участь беруть в коментарях, обговореннях чогось і так далі, вони все одно продовжують бути об'єднаними. Я дивлюсь на дітей просто унікальних, які збираються якісь кошти, потім передаються в якісь благодійні фонди. Це все одно про це ще. Але нам потрібно думати, що ми, можливо, трохи рано розслабились, думаючи, що перемога дуже швидко. Напевно, що нам потрібно знову налаштуватися на те, що це все ж таки не спринт, а марафон. Я це говорила ще в 2014 році. Що ми маємо розуміти, що це не марафон, це не спринт, це не так, що ти швидко пробіг і ми швидко Крим звільнили. Ні, це така марафонська дистанція, нам треба берегти ці сили, нам треба системно працювати. Тому зараз, в принципі, в нас така сама історія. Звісно, що ми хочемо, щоб в нас війна завершилась в 24-му році, щоб ми звільнили всі наші території, але як воно буде, ми не знаємо. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це і військова допомога з боку наших міжнародних партнерів. Нам потрібна вона, в першу чергу, мілітарна допомога. Звісно, що це залежить від, знову ж таки, об'єднаності людей. Чи підуть в нас люди воювати на фронт. І теж треба розуміти, що не всі одразу підуть умовно в окоп. Є представники цивільних спеціальностей, які можуть бути в тому числі мобілізованими, але працювати
не там умовно на нулі, а там забезпечувати власне тих хлопців і дівчат, які знаходяться в більш гарячих точках. Є багато інших різних можливостей, як ти можеш себе застосувати, чоловік чи жінка, я не говорю про стать. В нас потрібна, звичайно, що хороша інформаційна кампанія щодо мобілізації. Нам однозначно потрібна сильна ветеранська така робота, тому що ставлення до ветерана, вона є промовистою для інших людей, які хочуть чи не хочуть йти на фронт. Якщо ветеран розуміє, що його родина буде захищена, якщо ветеран розуміє, що його будуть лікувати, що він буде з певним грошовим забезпеченням, якщо він там втратив кінцівку, або якщо особа зникла безвісти, то її родина все одно буде захищеною, то тоді наші громадяни однозначно будуть продовжувати йти на фронт, чи як добровільно мобілізовуватись, чи через повістки, неважливо. Тому я думаю, що це цілий комплекс речей, які однозначно будуть сприяти тому, щоб наші люди йшли. І звісно, що і про це військові говорять, це обов'язок. Я хотіла насправді про це трохи пізніше з вами поговорити, але я задам це питання зараз. Коли ми говоримо про те, що є, як ви кажете, така, скажімо, втома, трошечки фонова. Як ви, як людина, я розумію, що як політик ви маєте завжди бути в формі, давати таку надію людям, і, власне, вона від вас відчувається. А от як просто людина, от чим ви надихаєте? Що спонукає вас кожного ранку вставати і йти далі працювати? Бачите, Надія, я 10 років живу у війні. І якщо для когось війна почалася біля 2 років тому, то для мене вона триває 10 років. І я не дарма сказала про спринт і марафон. Я давно для себе зрозуміла, що це такий марафон, який треба буде пройти. І сказати, що в мене наступав момент втоми, це буде нечесним з мого боку. Звісно, що наступав, інколи руки опускалися. Я не говорю про це теперішній період, раніше, ще коли в громадському секторі я працювала. Але питання в тому, що мене надихають люди, яким ми допомагали. Наприклад, коли я говорю про Кримсоц, мене надихають люди, які там на території Криму зараз чинять спротив. І це не пафосні слова, це правда. Коли я дивлюся на людей, які, розуміючи, що їх притягнуть до відповідальності або кримінальної, або адміністративної, випишуть великий штраф, або посадять на якісь кількість діб арешту, але все одно вивішують український прапор, пишуть «Слава Україні» на стіні, або як Богдан Зіза виливає цю фарбу і робить якусь таку перформативну таку акцію на підтримку України, розуміючи, що йому за це прилетить. Правда, він не думав, звичайно, що його на 10 років посадять, але все ж таки. Мене такі люди надихають. Наріман Жилял, який мій добрий друг, якого я знаю дуже багато років, з 2007-го, здається, року ми знайомі і працювали в газеті «Авдет» разом, який пише з ув'язнення такі листи на волю, навіть не говорячи про себе, а говорячи про те, що ми маємо як український народ бути стійкими, наводячи такі слова підтримки українським військовим, пам'ятаю ці листи його в перші дні повномасштабного вторгнення. Це не може не надихати, не давати якусь силу. Тому це дає силу. А просто, звичайно, що треба про себе думати все одно. Я хоч спортом не сильно займаюся, не дуже така спортивна людина, але я намагаюся принаймні бачитись з друзями, коли є можливість говорити з батьками. Знову ж таки, не персонально, але принаймні використовуючи такі сучасні технології. Десь прогулюватись, на це треба виділяти час, книжку почитати. Я колекціоную платівки, наприклад, вінілові, намагатися виділити час на те, щоб послухати вінілову платівку, подаровану друзями, чи сходити в магазин, купити її. Тобто якісь такі
на великі радості, які для тебе є важливими, які у тебе були ще там, умовно, в позаминулому житті, їх все одно собі треба дозволяти, бо інакше енергії на те, щоб допомагати іншим людям, у тебе просто не буде. І тому треба це розуміти, що якщо ти зможеш допомагати лише тоді, коли ти будеш сильним і можеш допомогти сам собі. Мені завжди було цікаво, що читають політики. Наприклад, що читаєте ви, що любите? Читаю різне, і нонфікшн, і таку літературу художню. Я дуже люблю Жадана читати, і постійно там фактично його вірші біля ліжка в мене. І замовила, до речі, рекламуючи його повну збірку всіх його віршів. Не пам'ятаю, на яку кількість сторінок вона вийшла, але за всі роки його творчого життя, я сподіваюся, навіть сходити на читання ці, які будуть в Палаці спорту. Нещодавно Богдан Логвиненко, він очільник Ukrainian, в них і видавництво є, вони з такими місіями фактично виїжджали, експедиціями в різні регіони України, а зараз вони після повномасштабного вторгнення вони випустили кілька книжок, одна з них їх про деокуповані міста. І паралельно вони робили книгу про вино в Україні, наприклад. Бо мало хто про це говорить, що насправді в нас історія виноробства, вона достатньо давня. Да? І у кримських татар в тому числі історія виноробства вона була, і вино при дворі кримського хана в тому числі пили, або при дворі, наприклад, султана. Да? Її дуже просто приємно читати. Останні кілька вечорів я просто читала про історію вина в Україні, які у нас сучасні виноробні є такі крафтові. І, в принципі, я думаю, що через якийсь час хочу якусь невелику колекцію українського саме вина собі зібрати в колекцію, бо деякі пляшки, я так розумію, що є унікальними, тому що деякі виноробні виробляють всього 3000 пляшок, наприклад, на рік. Це якщо так. Тому різне дуже, абсолютно різне читаю. Останнім часом читати виходить складніше, тому що, в принципі, робота постійно пов'язана з читанням, і ввечері вже хочеться трошечки іншого контенту. Один з серіалів, який мені останнім часом сподобався, хоча я його дивилася минулого щороку, але який запам'ятався, це називається «Дипломатка», це про жінку-дипломатку. Ми з вами до цього поговорили трохи про людей, які насправді надихають в українській політиці. Там ви назвали і Федорєва, і його команду. Я тут хочу сказати, що Кримська платформа – це для мене теж одна з безпрецедентних взагалі подій, бо зібрати на одній площадці таких світових лідерів, і розказувати їм про окупацію Криму. І мені здається, тоді ще не було повномасштабного вторгнення, і Кримська платформа, вона була зосереджена саме на правах на окупованих територіях, правах людей і, власне, визволення політв'язнів. Чи змінилися фокуси от зараз, що на порядку денному в Кримській платформі? Бо ми ж бачимо, що зараз, коли звільняють, наприклад, полонених, там немає практично політв'язнів кримських. Розкажу буквально 2 слова про Кримську платформу. Дійсно, над Кримською платформою працювало дуже багато людей, це велика команда. Тобто це і правозахисні організації, які говорили, що по Донбасу, наприклад, є такий формат, як Мінськ і нормандський формат, в який не включений, власне, питання Криму. І тривалий час правозахисні організації, представники державного сектора, тоді і Мінет Джапарова в тому числі працювала в Міністерстві інформаційної політики, це і Рустем Умєров, це і представники кримсько-татарського народу, Мустафа Джемілєв, і ряд інших людей, власне, адвокували питання створення Кримської
платформи. І тому команда, яка працювала над першим самітом Кримської платформи, вона була велика. Це і Міністерство закордонних справ в першу чергу, Офіс президента, наше представництво і певні там дотичні інші органи. Але ініціатива вона була дійсно українська. Вона виходила від президента Володимира Зеленського, тому що я вважаю, що президент Зеленський зробив дуже багато саме в питанні Криму і для кримських татар. І коли ця ініціатива виходила, був перший документ установчий, і називається Кримська декларація, який підписувався країнами-учасниками Кримської платформи, які приїхали на перший установчий саміт. Там дійсно була одна зі складова – це питання прав людини. І це в тому числі питання визволення політичних в'язнів, і це і питання судноплавства, свободи, і ряд інших питань. І після повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що питання на Кримську платформу вони вже почали виносити ще ширше. Це, звісно, що деокупації, в тому числі, наприклад, це деокупація не лише з використанням політико-дипломатичного шляху повернення, а в тому числі і військового. Якщо згадати 22-й рік і виступи багатьох очільників держав, особливо, наприклад, країн Балтійських, то всі вони говорили, власне, про те, що можна і треба використовувати військові елементи. Зараз на порядку денному продовжується питання прав людини в тому числі, але ми включаємо і в тому числі питання майбутнього Криму. Тобто, яким чином ми бачимо Крим, Україна бачить Крим після його деокупації, які дії потрібно зробити навіть до звільнення нашої території. Власне, наше бачення, що після звільнення української території Кримського півострова Кримська платформа може продовжувати існувати як такий політико-дипломатичний майданчик, в тому числі в об'єднанні зусиль для відновлення Криму. Що стосується політичних в'язнів, це дуже складна тема. В силу того, що це питання не залежить від, на жаль, від зусиль України. Списки політичних в'язнів кримських, вони є в абсолютно всіх перемовних процесах. До цього процесу долучався і президент Ердоган, і очільники інших держав. Але, на жаль, Росія стоїть на позиції, що вона звільняти наших людей не хоче. Тому що тих, кого звільняли, це були здебільшого, з дуже невеликим виключенням, військовополонені. І тому так званий обмін, а взагалі взаємне звільнення осіб утримуваних, воно відбувається військові на військових. Кримські політв'язні, вони всі є цивільними заручниками, і відповідно навіть згідно Женевських конвенцій обмінювати цивільних на військовополонених фактично є забороненим. Тому такий складний процес звільнення українських політв'язнів. Але ж і до повномасштабного вторгнення Росія не хотіла чомусь віддавати кримських татар, кримських політв'язнів. Ви взагалі розумієте, чому? Вони фактично ж наших громадян тримають в заручниках. Тому що вони сприймають наших людей не як українських громадян, а як своїх російських. І судять вони їх саме таким чином. Окрім того, тема кримських заручників, вона для них є в тому числі символічною. Тому що якщо вони звільнять цих людей, які, на їх думку, є терористами, екстремістами, і яких вони буцімто не переслідують за політичною, релігійною, етнічною ознакою, це буде показувати, що вони, виявляється, якось неправі були в цьому. І ці люди дуже активні, вони ж почнуть говорити, що з ними відбувається в ув'язненні, а не до всіх же зараз є доступи. Тому і зараз, і тоді, власне, в тому числі був обмежений доступ. Тому така колізія фактично, що цих осіб дуже складно звільняти. Останній обмін або звільнення взаємно було у 2019 році. Після того фактично українські
кримських політв'язнів їх не звільняли. Список він величезний. Станом на зараз це 204 особи, 123 з них є кримськими татарами. Тому це, на жаль, дуже складно. Ми трохи вже поговорили про Нарімана Джеляла. Чи була у вас з ним розмова от якраз до Кримської платформи? Бо він так, знаєте, відчайдушно, він не приховує свою позицію, він, власне, залишався в Криму, і це була його позиція, і він себе позиціонував як громадянин України, і, власне, він приїхав на Кримську платформу, і після цього його затримують. Наріман дуже потужний, і його і силу, і велич, насправді, багато з нас не дооцінювали, насправді. Да? Всі, хто жили в Криму і продовжують жити в Криму, дуже поважають Нарімана. І, власне, в першу чергу за те, що він продовжував лишатися зі своїм народом. У Нарімана було безліч можливостей виїхати з території півострову, бути призначеним на відповідальні посади. Власне, президент України за все те, що він робив для свого народу вже в умовах окупації, його нагороджував орденом за заслуги 3-го ступеня. Так? І президент України дуже поважає і дуже добре знає Нарімана Джелялова. Він був захоплений його промовою, яку він чув у нас тут у дворі. Наріман приїхав на Кримську платформу, власне, відкрито. І ми багато разів з ним говорили про те, що, можливо, тобі не варто робити це відкрито, показувати, що якби ти тут знаходишся, давати коментарі і так далі. Він сказав, ні, я готовий приїхати і робити це відкрито. Він робив звернення на першому саміті, він виступав у нас на відкритті нашого офісу Кримської платформи поруч з президентами, лідерами інших держав. І да, він був затриманий через тиждень. У вас навіть фото, да, так, є так, з того дня? І фото є з того дня разом з президентом. Його портрет у мене постійно знаходиться в кабінеті, на всіх зустрічах, на всіх інтерв'ю і так далі. Я про Нарімана постійно говорю. Президент мене питає періодично, коли ми з ним бачимось, про те, як себе почуває Наріман, чи якась інформація про нього. Тому, да, на жаль, він зараз в ув'язненні, але навіть з ув'язнення він такі дуже, знаєте, потужні послання такі, да, дає. І я дуже сподіваюся, що режим радянський, російський, він колапсує все ж таки. І після нашої перемоги, а я сподіваюся, все ж таки раніше, Наріман буде звільнений. Хоча цей процес дуже складний. Я от спостерігаю завжди за вами. Будь-яка подія, на якій ви там виступаєте, ви цю тему політв'язнів ніколи не оминаєте. Ви там часто говорите про Сервєра Мустафаєва. І взагалі сім'ї політв'язнів вам дуже близькі друзі. Правда. Тому що я була в правозахисті, я працювала з багатьма з них. Як працювала? Да? Просто допомагала тим, чим я можу допомогти. І тому, звісно, що з багатьма я дійсно дружу і зараз. Я не буду називати імен цих жінок, да? Але вони дійсно дуже світлі, дуже сильні, да? Такі от дуже ціннісні. І тому, мені здається, будь-яка людина, яка має просто серце, знаєте, вона цей біль співпереживає. На кожній зустрічі з дипломатами я завжди про це розповідаю. Я проводжу екскурсію офісами, показую портрети цих жінок і чоловіків. Тут є в нас теж портрет і так званої другої, да, по-моєму, бахчисарайської групи. Так. І Сірана Салієва, і Сервєра Мустафаєва, теж мого великого друга. Тому я не можу про це не говорити. Да? Тобто це для мене дуже рідні, дуже важливі люди. І тому це не просто робота, я не просто з ними працювала. Да? Це така от певна місія допомогти, якщо ти можеш це зробити. І тому я не знаю, як інакше. Незабаром буде річниця спротиву Криму, да? 10 років
як Крим окупований. Мені здається, що за цей час ми позбулись, особливо після повномасштабної війни, початку вторгнення, ми позбавились багатьох ілюзій. От яких особисто ви ілюзій позбавились за цей час? Складно насправді сказати. У мене не було просто, розумієте, там ілюзії щодо Російської Федерації. У мене не було ілюзій, що Росія в певний момент нападе знову, і буде повномасштабне вторгнення. Ми всі люди, хто працювали з темою Криму з 2014 року, ми всі говорили, що війна буде. Це не просто територія півострова, вона окупована Російською Федерацією, вони на цьому заспокояться. Для Росії ми всі розуміли, що їм потрібна вся територія Криму, вся територія України, що їм потрібен цей так званий коридор сухопутний, їм потрібна вода, і їм, в принципі, не потрібна Україна. От і все. І тому в мене якихось таких ілюзій не було. Я розуміла, що нам в будь-якому випадку в таку довгу потрібно буде працювати. Тому не знаю, я в принципі, знаєте, таких принципів притримуюсь, не зачаровуйся в людях, щоб в тебе не було розчарувань. Відповідно, там немає якихось там ілюзій щодо чогось, тобі не буде знову ж таки розчарувань і того, що в тебе там якісь плани руйнуються і так далі. Тому не можу сказати про якісь ілюзії. Я намагаюся з одного боку позитивно дивитися на багато речей, тому що бути в негативі завжди це погано, тоді це буде впливати завжди на твою роботу. І, в принципі, я завжди притримувалася і притримуюсь принципу, що якщо ти маєш ціль, то ти її зможеш у будь-якому випадку досягнути. Потрібні тобі, в тебе є якась ідея, ти знайдеш завжди на кошти, на реалізацію, наприклад, такої ідеї. Якщо в тебе є місія, що Крим буде звільнений, він буде звільнений, я впевнений в цьому. Питання просто часу. Тому от всі зусилля, вони мають якимось чином направлені бути. І питання об'єднання, звичайно, всі. І тут я підійшла до того, що ваша ідея і ваша місія бути дотичною до деокупації Криму, і ви, в принципі, в цьому напрямку дуже багато робите зі своєю командою, в тому числі це і кадровий резерв, і стратегія деокупації Криму. От що є ключовим фактором деокупації Криму, і чи є якийсь механізм, як будемо боротися з окупантами і колаборантами, і, власне, хто підпадає під цю категорію колаборантів, умовно? Ми як команда прийшли в представництво працювати 4 роки тому. Я почала працювати як заступниця. І, власне, я і ті напрацювання продовжувала вже на посаді представника президента. І в тому числі отримала певні доручення від президента, тому що він є моїм босом головним. І, відповідно, президент дав доручення, що для нас важливо розробити концепції, політики, які будуть пов'язані з майбутнім Криму. От що буде одразу після того, як наші сили безпеки і оборони зайшли на територію півострову. Територія півострову, вона звільнена. Тому що я в першу чергу відповідаю за цивільну складову цього процесу. Військові в нас займаються, власне, іншою надважливою роботою, завдяки кому, я впевнена, ми Крим звільнимо. А у нас складова цивільна, це ви правильно сказали, це питання кадрового резерву, це питання розробки законодавства, яке буде стосуватися люстраційної політики або роботи з тими особами, які зрадили присязі і так далі, так звані колаборанти. І, відповідно, для нас важливо було ці першочергові кроки, їх розробити. Перше, що ми зрозуміли, що Україна має туди повернутися,
і там мають працювати якісь органи влади. От що це за органи мають бути? Так звані перехідні органи, тому що створити там органи місцевого самоврядування ми не можемо. Місцеве – це означає, що вибори мають пройти. На території Криму перший час вибори не можна просто фізично провести, тому що це питання безпеки, це питання реєстрів людей, організації процесу, пропаганди, в якій люди жили там і так далі. Просто отак от одразу зайти і провести вибори не можна. Тому там мають бути певні перехідні органи. Такими органами можуть бути, звичайно, що військові адміністрації. Ми продумуємо, як це має виглядати. Якщо це військові адміністрації, значить вони мають базуватися на базі певних районів. А в Україні за цей час пройшло безліч реформ, і в тому числі реформа децентралізації, де фактично багато повноважень, вони передавалися на місця, і в тому числі було зроблено нове районування для всієї держави, де було укрупнення так званих районів. Відповідно, в Криму у нас тепер 10 районів. В нас там була відкладена норма щодо того, що нове районування запрацює одразу після деокупації. Норму закладали у 2020 році. Відповідно, ми вирішили, що це потрібно змінити, і 23 серпня 2023 року прийняли новий закон, згідно якого фактично у президента є можливість для створення військових адміністрацій і призначення очільників. Це була абсолютно наша ініціатива, робота, і ми пропрацювали це питання з Верховною Радою. Це питання, звісно, яке пов'язано з різними судовими рішеннями на території півострову. Бо що люди думають собі в Криму, або там, можливо, переживають, що повернеться Україна на територію півострова, і в них звичне життя зміниться. Їм потрібно буде знову збирати якісь документи, щось переоформлювати. Хтось там має позбавитись свого робочого місця, хтось буде притягнений до відповідальності. Дуже багато невизначеностей. І, відповідно, люди, звісно, що за це переживають. І тому нам потрібно давати відповідь. І тому ми оці всі відповіді власне, готуємо. Тому ми підготували ці першочергові кроки. Там ряд інших є документів, не буду говорити про це. Зараз на рівні уряду ми будемо вже це все затверджувати. Тобто ті напрацювання, які ми зробили по Криму, ми їх будемо вкладати в загальні історії, такі політики для всіх окупованих територій. Ми розуміємо, що дуже важливо працювати з розумами людей в майбутньому. Ми цей процес називаємо стратегією когнітивної деокупації, тобто розуми людей і план дій. А що після того, як прийняли ключовий стратегічний документ, нам треба робити в сфері, наприклад, декомунізації, деколонізації, тому що подивитися на всі топонімічні назви, які з'явилися в Криму після депортації кримсько-татарського народу, фактично радянські, комунізовані або імперські ще за часів Катерини II, там і пізніше. Приятне свідання, наприклад. Або це питання освіти, у школах. В нас прийшла реформа освітня і середньої, зокрема, освіти в Україні за цей час. Криму це не стосувалося. Це питання пов'язані з тим, а кого дійсно притягати до відповідальності. Ключовий меседж, який нам президент передав, і який я постійно комунікую, що якщо ти не здійснював найтяжчих злочинів згідно міжнародного права, це злочини проти людяності, це злочини геноциду, це порушення прав людини, це переслідування людей і так далі, то тобі, в принципі, немає за що переживати. Якщо ти пішов працювати в правоохоронні так звані органи, в судовій інстанції, фактично ти зрадив своїй присязі, яку ти давав народу України. Якщо ти військовий, це теж зрозуміло, тому що людина, яка зрадила присязі і пішла воювати на боці ворога або просто служити там. Це високі посади, тобто так звані управлінські посади в окупаційних адміністраціях. Тобто ті, хто сприяли окупаційному режиму або впливають на певні процеси, так звані процеси прийняття рішень. Тобто, умовно, особа, яка здійснювала мобілізацію на території півострову. Тобто, такі особи точно мають притягнути до відповідальності. А всі решта осіб, які просто живуть в Криму,
І навіть, можливо, якщо працюють в окупаційних адміністраціях, але на низових ланках, умовний бухгалтер, який не є головним бухгалтером, а просто нараховує там якісь пенсійні виплати і так далі, або умовний прибиральник, який офіційно працевлаштований в Сімферопольській міській раді, звісно, що такі особи, вони не будуть притягатися до відповідальності. Тому якби ми це декларуємо, якби це відповідає нормам міжнародного права, і це дуже важливо вчути там, в Криму, і чути нашим міжнародним партнерам, тому що в міжнародних партнерів може бути таке, знаєте, уявлення, що Україна прийде і буде всіх якби карати. Нам цього не потрібно. Так, ви слушно насправді зауважили і про те, що от люди сидять в Криму і думають, тому це прям дуже важливо розказувати, що це означає там, да? Умовно, там, хто буде рахуватись колаборантом. Якщо умовно він займається бізнесом і сплачує податки Російській Федерації. Хороше дуже питання, Надія, насправді. Все залежить від того, який це вид бізнесу. Наведу приклад. Якщо це підприємець, який заснував компанію, або навіть вона була в нього до 2014 року, він її переоформив і почав займатися будівельним бізнесом, але почав брати підряди від Міністерства оборони Російської Федерації. І він будує військові бази якби в Криму. От такий підприємець, він буде притягнутий до відповідальності за колабораційну діяльність, там підтримка фінансова, по-моєму, називається. Да? Якщо особа це робила і це не було пов'язано з підтримкою окупаційного режиму, підтримкою збройної агресії проти України і так далі, а просто, там, я не знаю, манікюрний салон мала, там, я не знаю, лікувальний кабінет якийсь мала, просто продавала помідори на ринку і сплачувала якби податок в бюджет агресора, за це, скоріш за все, не буде відповідальності. Не скоріш за все, не буде. Зараз норма достатньо розмита в Кримінальному кодексі, але, власне, ми говоримо про те, що такі норми потрібно змінювати. Тому все залежить від виду діяльності і індивідуальних дій особи. Тобто дуже важливо дивитися на те, що стоїть за діями такої людини. Якщо ці дії особи привели до якихось наслідків негативних для української держави або іншого громадянина України і так далі, то тоді, звичайно, що відповідальність якби вона буде. Насправді зміни зараз відбуваються майже в усіх сферах, в тому числі в суспільстві, українські медіа останнім часом і просто люди на кухнях, вони більше говорять, більше знаються тепер на історії кримських татар. І це завдяки, звісно, і вашій роботі в тому числі. Але все ж таки є якась частина, да, людей, яка досі кримських татар вважає, там, я не знаю, своїми ворогами або просто національною меншиною. Я тут наведу приклад, що коли я там читаю будь-які соціальні мережі, це останнім часом і Твіттер також, він став якимось таким, знаєте, трохи колючим. І ти заходиш і бачиш багато там коментарів з приводу, ну, умовно, кримсько-татарської національної автономії, да? Або про кримських татар в Збройних силах України. А як говорити з такою частиною населення? Ну, ключове – це говорити, якби, і все ж таки розуміти, що певні теми, вони починають обговорюватися активно, і це не обов'язково те, що пов'язано з природним ходом речей. Умовно кажучи, є багато і псошних історій в тому числі. Да? Або речей, які пов'язані з якимись там ботофермами там, і так далі. Тому що Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб єдності у суспільстві в нас не було. Тому, коли я, наприклад, читаю або Твіттер, або Фейсбук, я дуже часто заходжу на сторінки людей, які лишають такі коментарі.
Частина з них є абсолютно ноунеймами і є там ботами, бо видно, профіль закритий, або там є фотографія, якщо профіль не закритий, але там якийсь там розважальний контент там раз на кілька місяців там, і так далі. Да? Але є і реальні люди, і я абсолютно з вами погоджуюсь, які мають там якісь упереджене ставлення до кримських татар. Це пов'язано з багатьма факторами. Да? З тим, що мало обізнані, з тим, яка історія кримських татар є. Там хтось навіть не знає, що являється там депортація була. Хтось дійсно не знає досі, що є такий народ, як кримські татари, вони є корінним народом, що вони є мусульманами. Да, всі ми з вами, думаю, мали такі здивування, коли ти говориш, що там, я не знаю, якесь одне з православних християнських свят або католицьких свят там, ти не там, святкуєш. А чому не святкуєш? Ну, тому що я є мусульманкою. Кримські татари, ви мусульмани, о, як цікаво. Да? Це через необізнаність. Да? Ну і я читала або слухала подкаст Ярослава Грицака, це відомий український історик, який в тому числі говорив про певні травми українського народу або українців, да? Наприклад, які пов'язані з історією вже давнішніх часів, козаччини, наприклад, і всіх цих там белін, якихось там оцих от пісень, які складали на той момент, про ясир, про те, що козаки, верніше, кримські татари йшли, грабували населені пункти якби поруч і так далі, брали жінок у невільництво. Але дуже важливо, що це було в минулому, якщо і було, да? Це було взаємно, тому що будь-який факт історичний треба сприймати в цей конкретний період історії. Відповідно, те, що було на той момент, це окрім походів одної сторони на іншу сторону, було дуже багато сторінок спільних в історії, коли ходили спільно на якби, ворога, коли об'єднувалися, да, і так далі. І це потрібно сприймати таким чином. І тут дуже важливо, звісно, що сучасна якби, історична наука, яка має це порозуміння, да, між українськими і кримськими татарами, власне, здійснити порозуміння, в першу чергу, власне, в підручниках історичних для дітей, там для вищих закладів, там для популярної історії і так далі. Розповідати про реалії. Окрім того, що за часів Радянського Союзу дуже багато історичних фактів просто перекручувалися. Так. І це спеціально було зроблено, що кримські татари буцімто були вороги з українцями. Це, знову ж таки, не так. Якщо подивитися на, наприклад, сучасну Україну або подивитися на козаччину, то, наприклад, козаки переймали дуже багато методів ведення бою у кримських воїнів. Та? Те саме, я думаю, що кримські татари для себе теж щось якби брали. Тому це все пов'язано з тим, що в нас от розуміння, глибокого розуміння людей, які дуже багато читають, якби дивляться якийсь контент, його теж не такий якби високий. Тобто це активна частина населення, яка ходить на якісь заходи, читає там і так далі. Тому розповідати, робити багато навчального контенту, говорити з людьми – це, напевно, що ключове. Це виглядає абсолютно як наратив там, радянської влади, бо нам не розказували про спільні моменти, нам розказували про те, що ми різні, ми вороги. Але ж є і публічні люди, які не розуміють, що, умовно, я наведу нещодавній приклад, да, коли Ірина Фаріон виклала в мережу переписку приватну з хлопцями, для нього там, звісно, що були наслідки якісь. От ви думаєте, вона реально не розуміла, що вона робить? Я думаю, що дуже багато людей не розуміють, в яких умовах живуть люди в Криму, що це умови окупації, що вони є теж жахливими. Завжди говорю про те, що
досвід про життя в окупації, він дуже сильно відрізняється від досвіду людей, які не жили в умовах окупації. З іншого боку, я моїм друзям в Криму говорю, що життя в окупації, воно жахливе, це інший досвід, а українці на материковій частині України зараз переживають інший досвід. Життя під постійними ракетними атаками, під загрозою в певний момент просто в цивільному, звичайному, не фронтовому місці, да? Якби загинути і так далі. І це абсолютно різні досвіди, і про них теж важливо говорити. Да? І нам в будь-якому випадку після деокупації і ще до моменту нам потрібно буде проходити ці процеси примирення. І вони будуть дуже складними. Ми не можемо викреслити з життя 2 мільйони українців або трошечки більше, які проживають на окупованій території, якщо говорити про Крим. Я вже не говорю про решту окупованих територій після 22 лютого. І так само люди, які живуть в умовах окупації, теж вони не можуть сказати, що нам не потрібен і ми не хочемо бачити досвід тих людей, які живуть під постійними бомбардуваннями. Ми не хочемо чогось нового там бачити і так далі. Це все одно доведеться якби робити. І в будь-якому випадку це має відбуватися. Це відбувалося під час абсолютно всіх конфліктів. Тому така пані Фаріон, вона просто не розуміє, що те, що вона викладає приватну переписку, це загрожує життю такої особи. І, власне, чому і зробила тоді звернення? Не тому, щоб наказати Фаріон конкретно, а для того, щоб інші політики, журналісти, які теж інколи грішать таким, щоб вони не робили таких дій, вони розуміли, що відповідальність своїх кроків і своїх дій. От оце важливо. І того, як складно і небезпечно часто жити в умовах окупації, не лише в Криму, на інших окупованих територіях, ми всі маємо розуміти. Хочеться поговорити трохи про вас. Про вас як людину. Я впевнена, що ви стикались з багатьма стереотипами, що кримська татарка, там політикиня і, можливо, багато інших. Якщо є якісь такі яскраві приклади, то можете розказати, чи стикались ви з таким? Мені, напевно, повезло. Я не зіштовхувалась тут, в Києві. В Криму були проблеми, але тоді я ще була достатньо юною. І дискримінація, звісно, що за етнічною ознакою, особливо тоді, це на початку, виходить, що там 2007-2010 роки. Це Крим, правда? Да. Ні, перепрошую, я ще раніше виїхала. Це 2002-й. Це школа, да? І 2007-й. Таке було однозначно. Коли це вже не школярка, да? А от вже йдеш в вищий навчальний заклад. Я не говорю про 90-ті, в 90-х дуже багато було і в школах, і як вас називали, їдьте, звідки приїхали і так далі. А вже коли там починалося студентське життя і поступово перехід на професійне, тому що я, починаючи з 2-го курсу, я вже постійно чимось займалася, і професійно в тому числі, і лекції якісь читала, там і на виборах була задіяна, там і в газеті там працювала, в інформаційному агентстві працювала і так далі. А в Києві, дякувати Богу, напевно, що тому що все ж таки це багатокультурне велике місто, я ніколи не зіштовхувалась з дискримінацією за етнічною ознакою, за ознакою гендеру. Мені здається, теж. Я, в принципі, знаєте, хоч є і людиною, яка постійно буде підтримувати жінок, я все ж таки ставлюся до цього питання, якщо ти професіонал, неважливо, чи ти є жінкою, чи ти є чоловіком.
Я знаю, що є і досі існують такі дискримінаційні положення, коли, наприклад, жінка отримує меншу заробітну плату. Але якщо говорити про державний сектор, це унеможливлено абсолютно, тому що всі отримують заробітну плату якби однакову і не можуть бути дискримінованими, тому що вони є жінками. У нас в Україні, в принципі, поступ такий дуже серйозний в плані гендерної рівності, тому що багато було і реформістських таких дій здійснено, і, наприклад, в тому числі те, що якщо є гендерна така квота, якщо політичні партії включають у прохідні списки жінок, то і жінки проходять, це означає, що є ще додаткове фінансування, наприклад, політичної партії. І, власне, для багатьох партій це навіть фінанси не тільки, знаєте, було престижно включити, тому що важливо, цінності там і так далі, в тому числі фінансова така компонента в цьому процесі було. Зараз ми живемо в умовах війни. У нас дуже багато жінок зараз у війську. І вони у війську і в реальності на паперах однаково. Якщо вона снайперка, то вона тепер снайперка, а не як це раніше було, коли записували там жінку, яка є снайпером на полі бою, там як там куховарить, що вона, наприклад, там кухні працює і так далі. Дуже було багато таких обмежень. Зараз вони, в принципі, зняті. В нас десятки тисяч жінок, які воюють зараз на фронті. Тому у мене таких, слава Богу, історій не було. Але я знаю, що багато жінок з цим зіштовхувалися в своєму житті. Трапляється, правда. Ви приїхали в Крим, коли вам було 5 років. Але, можливо, ви пам'ятаєте якийсь яскравий такий спогад зі свого дитинства, вже будучи в Криму? Да багато, насправді. Як там цей трап літака, я пам'ятаю, бабусю, яка, прабабцю мою собі, яка там, спускаючись з трапу, вона плакала, я їй там сльози підтирала. Я пам'ятаю, як ми приїхали в наше це село Фонтани і побачила цю врем'янку на 2 кімнати, без вікон, без дверей. Це було літо, було тепло, але все одно пам'ятаю велике ліжко, на якому я з мамою, з сестрою і з бабусею фактично в одній цій невеличкій кімнаті. Пам'ятаю туалет на дворі. Пам'ятаю там якісь таку ємність з водою, з такою піпкою знизу, щоб умивальник був. Тобто це було 5,5 мені років. Тобто ми приїхали, мені 1 серпня виповнилось 6 років. Тобто всі такі жахливі я дуже добре пам'ятаю. З іншого боку, пам'ятаю, ще такі недострої були, і там як такий фундамент. І ми це називали лабіринти, по-моєму, чи щось таке. І ми там бігали з тими дітками, які теж разом з родинами переїхали. І всі перебиті колінки, тому що така озорна, називаємо це так, була. Тому я дуже добре пам'ятаю Крим, там 5, 6, там 7 років. Пам'ятаю дорогу додому і до школи дуже добре, тому що село Фонтани, воно зараз, в принципі, достатньо близько до центру міста Сімферополь, але на той момент, коли ще село не було таке розглуджене, не було інфраструктури ніякої і так далі, я дійсно ходила біля 2 кілометрів пішки кожного дня до школи. І вранці, ввечері, ми поверталися. І там не було тоді дороги, це було, ми називали поле, через поле перейти. І це був там бруд, тобто місиво таке з глини, і ти там ідеш, у тебе там ті галоші падають. А чому галоші? Тому що ти з собою брав смінку, щоб галоші в пакетик положити. Я пам'ятаю ці всі, знаєте, дуже, там ти все одно дівчинка, і тобі так незручно, ти йдеш в туалет в тій гімназії нашій 11-й.
намагаєшся щось там відчистити, тому що ти замарав там свої ті гамаші або щось таке. Тобто, але насправді я це з посмішкою зараз згадую, і я навіть якоюсь мірою і вдячна цьому досвіду. Бо я тепер розумію, що там, коли в нас були ці всі періоди пов'язані з блекаутами там, і так далі, та Боже, ми таке пережили в Криму на початку 90-х, що блекаут, не буде, окей, там деякий час світла, хорошо. Ми не знали, що в 22-му році, що там буде з каналізацією у великому місті, ми всі про це думали. Щось там буде. Гірше, ніж Крим 90-х, мені здається, в місті Києві навряд чи буде. Мене насправді оцей блекаут теж взагалі не злякав мене, бо я пам'ятаю теж оці лампадки, пам'ятаю, що ми олію наливали, потім якусь вату туди. Насправді це дуже теплі. Здавалося б, як може бути теплий спогад про те, що не було електроенергії, але тим не менше. А про що ви мрієте? Я дійсно мрію дуже в Крим потрапити, побачити своїх батьків, встигнути попрощатися зі своєю бабусею, яка вже старенька, а інша з батькової сторони, вона, на жаль, вже померла і попрощатися ж не змогла. Я мрію побачити свої улюблені місця, в Криму, як будь-яка людина, жінка, чоловік, напевно, що для мене важливо, я вірю в кохання, і хочеться мати людину, з якою я прийду по життю. І я не вважаю, що ключовою місією для будь-якої жінки є продовження роду і збереження очага. По мені, напевно, що це трохи видно. Да? Хоча це дуже важлива складова для будь-якої людини, чи то чоловік, чи то жінка. Да? Тобто я не говорю, що я від цього відмовляюсь, ні, абсолютно. Якщо Бог зробить так, що я зустріну людину, з якою я захочу будувати сімейне життя, то воно, безперечно, буде. Але я не вважаю, що це має бути ключовим в будь-якої людини. І професійно, для мене дуже важливо розвиватися, мати цінності і дотримуватись тих цінностей, які для мене є важливими. Цінність, власне, свободи, і в тому числі свободи бути в 38 років неодруженою, для мене вона теж важлива. Тому ми з вами поза ефіром говорили про ставлення до жінок, і в тому числі в кримськотатарському, достатньо традиційному досі, на жаль, суспільстві. Хоча воно не тільки у кримських татар, у багатьох інших, і коли ти дивишся якісь фільми, серіали, такі самі приколи про те, що твій час іде і так далі. Мені здається, що дуже важливо бути просто вірним собі, робити так, як для тебе є важливим, так, як ти можеш допомогти і зробити щось хороше для своєї держави, якщо в тебе такий поклик, звичайно, що є, а все решта воно просто буде. 3 якості, якими обладають ваші друзі, тобто що ви більше цінуєте і поважаєте в людях? Чесність – це одна з таких дуже важливих. Це, напевно, що воно пов'язано, щирість, чесність, це бути позитивним. Я дуже не люблю, зараз можна заговорити, токсичних людей, які зосереджені тільки на негативі. Що це погано, це не так, це робляться не так і так далі. Тому в мене здебільшого люди, які дуже позитивні насправді. Хоч працюють здебільшого всі і складними темами, і військових в мене є в оточенні багато, але навіть військові, які пережили жахливі періоди в своєму житті, і навіть починаючи з 2014 року, вони все одно мають таке дуже позитивне мислення і погляд в майбутнє. Тому це позитив по життю. А третє, не знаю, не люблю взагалі такі питання, як з Esquire, чи з якогось топ чогось. А взагалі, добре, що я не почала це, інтерв'ю з бліц-опитуванням, бо був ще такий варіант.
І останнє, це фінальне. Я задаю це питання кожному гостю обличчя Вільного Криму. Ваше місце сили в Криму? Хоч я і сама прожила півжиття свого в Сімферополі, в Сімферопольському районі, для мене все ж таки Бахчисарай є найріднішим. Да? Бахчисарайський район, ця вся частина. В принципі, рід в мене. Всі думають, що я ногайка, я не ногайка, я татка з Бахчисарайського району. І там моя прабабця з села Фотісала, нинішня так звана Голубінка. Частина родичів з Айтодора, частина з Батира, або Багатир, як його там назвали потім. Тобто вся ця частина, хоча там прабабця в мене там вже молодою жінкою в Севастополі там працювала, звідти вона була угнана в австрійський цей робочий табір, а потім вже була депортована. Да? І тому от в мене все ж таки все навколо Бахчисараю. Я коли жила вже в Києві і приїжджала до батьків в Крим, я намагалася на кожні 1,5-2 місяці обов'язково приїжджати хоча б на вихідні, то я обов'язково відвідувала Бахчисарай. Навіть там з цих 2-3 днів моєї поїздки я обов'язково заїжджала в Бахчисарай. І над Ханським палацом, оце от скелі, знаєте, я його називаю плато таке над Бахчисарайським палацом, навпроти виходить. Да? І я от там сиділа, ловила такі медитативні якісь такі стани. І постійно, фактично, я туди приїжджала. Тому, напевно, що от саме це місце, таке плато над Бахчисараєм. Перше місце, напевно, буде все ж таки мій дім у селі Фонтани, а потім, якщо буде така можливість, бо я не знаю, що там буде відбуватися в Криму, яка моя функція буде в Криму, бо, знаєте, людина, яка на політичній посаді, я не захищена законом про державну службу, да? Тобто мене президент призначає указом, звільняє указом, тому я не знаю, чи я буду на посаді, чи буду на іншій посаді. Але в будь-якому випадку в Крим я буду їхати, і це буде залежати від того, де я буду на той момент знаходитись. Якщо на посаді, то я буду в Криму обов'язково одразу. Якщо не буду на посаді, то це означає, що там місто або там Крим може бути на деякий час ще в закритому якомусь режимі працювати. Тому все depend, як то кажуть. Таміла Ханум, я вам дуже вдячна за щирість, за вашу відкритість. Вам дякую. Хочу вам від себе побажати, і напевно, що собі тепер побажати, як вашій підписниці в Фейсбуці. Хочу найближчим часом побачити там світлину, що ви відвідали батьківський дім і побували в своєму місці силі в Криму. Дякую вам дуже. Сагунас.